За даними Вікіпедії, у селі Червоні Луки проживає 82 чоловіка. Поки що ми не знайшли жодного чоловіка, який би проживав в селі Червоні Луки. Ну, можливо, подальший шлях до чогось приведе. Зараз спробуємо знайти людину. Тут хтось живе. Бачиш? І живі люди є, як цікаво. Добрий день! Є хтось іде. Добрий день вам! А ми ж правильно в Червоних Луках чи ні? Да? Скільки тут людей взагалі? Бо я тільки побачив, от там нема нікого, ніхто не жив. Нема нікого, 9 хат. 9 хат? Де ви хоч хліб берете тут? Поїде, куди заказуємо. Дитина приїжджає на вози, тоді морозу, тоді це. А оце як замете? Та ну замете, сидимо вдома, що? Да. Сидите. Сидите вдома. Та я ми так сидимо вдома, нікуди не ходимо. Це. Немало, це ми самі крайні. Да. Ну тут ще через дворище, там дядько ага. Живе, там теж трошки молодші живуть. Молодші, ну бачите, хоч молодші вже хорош. Це ми отам стукали, ніхто не відкриває. Там оце. Нема нікого. Думаю, хоч знак, щоб було, що Червоні Луки. А дивлюсь, і знака немає. А може вже й нема. Колись було знак. Школа нема, школа буде квій, садіку буде квій. Була колись у нижній школі, ну позакривалися. Ну от ось магазин там держиться. Да? Я нікуди не їжу. Я от заказала, мені привезли. Я така. Ну, я поняв. А хто їде? Ти машину закажи, їді, гроші є. Ну, я от син. Ні, ну це ж добре, що, а бачите, ви ж не казали. Хорошо, що тепер син приїхав, все вийшло, це добре. Ну, в заводі живе, ну це теж, це найближче, а ті десь далеко, одна під Харковом, друга в Києві. А, ну все одно ж, бачите, це добре. А то я просто думаю, що може оце десь людина, яка живе, що саменька, як тоді взагалі їхати, оце чим його? Сюди ж автобус ніякий, ні маршрутка, ніде нічого не ходить, так, сюди? Ні, у нас нічого не ходить, тут дороги такі, хай його так розгорнули. Ви думаєте, я ж такою самою дорогою тільки, що бачив, яка вона страшна. Правильно, а оце тут ось розгорнули канави, ага, позакидали грязю, то на те викинули, зараз ось ливень піде, все в грядках щебенка буде. Понятно. Ви давно живете в Червоних Луках? А що ти тут родилася? От чого воно хоч назва пішла, бо я взагалі я не побачив. Я цього не знаю. Питайте старожилів. А ви не старожил? Та ну що ж мені 60 років? Та при чому тут? Я не маю на увазі, скільки вам років. Маю на увазі, що ви ж народилися тут, повинні знати. Народилася, 58-му годі я. Оце на що ви сказали? Оце на що ви сказали, що 58-му. Я тепер знатиму, скільки вам років. Не кажіть. А куди? Я то менше стану. Я просто за те, що кажу, що ви ж повинні трошки історію знаєте села. От. Не знаю. Ну якось історію села. Колись всі жили в Будакві, там пожар стався. І тоді всі почали сюди переселятися. Воно далеко, воно велике село було. Більше 50 хат було. Тоді я вивчилась, поїхала, не було, приїхала, робила в магазині, тут магазин був. Ага. Тут було 33 хати, а зараз тут нема нічого. Той помер, той забрали і все. Я поняв, так, а чого воно називається Червоні Луки, з чим воно зв'язано? Чого я не знаю, питаю. Да? Отак їхатимете. Хто там, може, хтось знає? На оцю сторону забору такий теж, ага. Який білим зм'язки покрив. Зрозуміло. Там дядько і тітка, їм за 80 років, може вони що-то знають, вони теж тут місні. Ну так ага. Як посчитати, так воно так і є. А зараз воно кругом порозвалювано.
порозбирані, порозвалювані. От такі де ще стоїть. Ото наші ви дітей відпустили в Харкові та в заводи. Так, а що вони тут? Хай живуть, будуються. Там вони роблять на залізній дорозі. Ось землю, ось заводська міська рада буде роздавати приватну власність. Все буде земля. Я взяла, так її нічим пахати. Сирена не має. А це ваша земля, да? Корови пасли, а тоді позабирали. Аби здоров'я було, так здоров'я нема. Це діда і бабу забрали, стоїть бур'ян. І ото на тому все кончилось. І нема чим його обробляти, так? Да? Це ну, тут фермер є, оце, чоловік там допомагає, і нам ото обробить. Понятно. Як воно, і людей нема, щоб хто кудись допомагав. П'янделиги вже всі повимирали від горілки. А такі, хто остався оце? Ні, п'янделиги, вони щасливі люди. Випив і все, і щасливий. Та ото хоч п'янделигу просимо, я хочу. А так нікому ні. Нікому. Корову пасли. Так здоров'я нема, в мене нога. І ця рука хоч трохи оце колі подавала, ага. Тухла, то і корову доїть ніяк, бо продала й корову. Ну що ж, бажаю вам здоров'я і щоб все воно у вас получалося. Добрий день, ближче. Ми YouTube-канал «Баба Яга Проти» називається. Це знайшли людину, яка давно вже живе у селі Червоні Луки. Ну, хоча ми там вивіски не побачили, але ми зрозуміли, що Червоні Луки. Там була вивіска. Була? І до нас тут. З правої сторони. Украли, мабуть. А, ну що це я? Бо я не крав точно, але бачу, що її немає. Знайшли в інтернеті, що тут 82 чоловіка живе і все. Де вони взялись? Ну то брешуть же, так ви правду розкажіть. 9 хат, тут 30 чоловік немає. А до вас як можна звертатися? Ви хто? Я... Мене Петро звати, а вас? Михайло. А вас Михайло? Це, вчора, це вчора свято було, вітаю вас вчорашнім святом. Дав. Як село? Чого воно саме Червоні Луки називається? От я не скажу, я брехати я не люблю, ага. А сказати про не сказати. Ну ви давно живете тут, так? Да? Я? В 40-му році я народився. Ну, родом в Бодаки був наш, ага. Покойна Маруся Несерна. А тут родився в Кошево. Так а хлібу ви де берете оце? Ну і от приїжджав, позвонив товариш, приїжджав сьогодні, привіз дві хлібини. Ага. Завтра виїхав і казав, півторок, чи заводчик, чи ще привезе. Дочка передає з заводу, друга дочка привозить. Ото такий же. Був у нас магазин, був ага. Нормальний. Ну, от потім вже люди розбиваються, і мазі закрили, і осталось у нас чепуха людей тут. Ну, а зараз оце що осталось тут? Ну, ладно, може пам'ятник якийсь, може щось там, я не знаю, може... Ну, що ми можемо побачити оце, бо поснімаємо це Червоні Луки, я навіть не знаю, що тут знімати, що оце. Оце тільки, слава Богу, що вас побачили, що ви така людина цікава. А як вас отчисто, скажіть? Григорович. Михайло Григорович. Ну от Михайло Григорович, дякуючи йому, це нам є що знімати у селі Червоні Луки. Що тут ще є, скажіть, будь ласка? Може, який пам'ятник, я не знаю. Пам'ятник є воїнам 8 метрів через 300. Ну, дає видно прекрасно. Я зрозумів. Там раніше був клуб, і його перед клубом поставили. Ну, клуб я такий розсунувся, розвалився. А пам'ятник стоїть. І на другий год сільська рада привозить туди віночок, а в цьому году і не привозили. Михайло Григорович, а скажіть, ви ж знаєте, що ви в Завицькій ОТГ зараз уже? Знаю. Ну. Це така ОТГ. Так? Да? Хороша? Ні. Чого? Тут ніякого доходу нема, да? Для людей. Абсолютно нічого. Хочу взяти примерно синча. Там мене ворав парень, ось я рятую синці. Каже, ось 5 мільйонів виділили, там таку дорогу зривають старе, а новий товсто шар, то асфальт. Ото видно людям, там хорошо. А наше, Чорнозацьке, нема ніякого доходу. Піски нема, Бодака нема, Червоноки нема. Так земля ж. Завицьке отримує найбільшу вигоду, знаєте з чого? Із того, що здає землю в оренду, там найбільший дохід. Так що будуть здавати в оренду землю. Вони і нас здадуть в оренду. І нас здадуть в оренду. Ну, хто знає. Чи, може на краще все поїлучиться. Чуєте, нам да. Той земля вже проїлася. Хури 50 тонні сутками йдуть сюди-туди. Отут? Так. Да. Я не знаю, коли в мене хата, не тільки в мене, моя сусіда, ага. Розвалиться. Їде хура 50 тонн тяне. І не одна,
А хата отак. А що ж вони везуть оце тут, я не пойму. Що? Зерно, сою. Зерно? Соя. Кукуруза, сою? Все кукуруза. Оце сушник, це легке. Ага. А то соя. Зараз всі отут фермери. А ми бачили, там їхали, там стоїть величезна така бочка і аміак розлитий на землю. Оце. Я не хочу. Я ж... Оце, я думаю, може також звідси воно? Я навіть дорогу не хочу доширяти. Ну, я зрозумів. Так, а оце, не дай Бог, вам щось понадобиться там, ну, щось голова заболіла, чи що, куди ви звертаєтесь? Помобиться до дітвори. І до дітвора, дітвора помагав вам тоді, приїжджав? Передадуть, привезуть, хтось привезуть. Я зрозумів. Я не знаю, може, виздихали. Та ні, ви живіть і дай Бог вам здоров'я, щоб було все, і щоб ви отакий усміхнений завжди був. І, ну, я не знаю, можливо, я трошки зайве скажу, ну, тут треба було б, щоб у вас була ця, щоб у вас була якась хоча б така крамничка, щоб ви могли от в магазин хоч до людей піти, не знаю. Ніхто не... На крамничку. Да. Цю болотню голоси ради. Володимир Олександрович, як мені зробити, щоб... Сюди хліб разу чи... Ну, хліб, щоб завозили щоб хоч, так? Щоб тиженьки враз хліба. Ну, так. Да. Каже, ось у нас фенбер, оце фенбер. Каже, жінка, що його, ну, нічого не робиш. Ага. Каже, поїдьте до гриці, вона буде продавати. А вона колись торгувала, був як той магазин розстріли, розбив. Ага. У веранді був магазин, та таке. Хліб, макарони, ну, в общем, отаке. Угу. Сестру там, отаке, провозили печення, конфет. А ті, що то перестали возити, чи вона не слетіла, в общем, і він ще не черкнув тою головою і разу, щоб походу того всього. Мені інтересно, от в Гиряві, знаєте, де я? Знаю в Гиряві, я чого ж не знаю. Там, як їхати, я його туди стурнув, Старохутера. Ага. Там живе в полі від трьох криниць, 6 кілометрів. Ага. Живе одна сім'я, хата там, у його дві корови, ну, сам. Туди машина возить хліб. Одному, так? Да? Одному. А тут 9 хат і нікому і, хліб привезти, так? Да, да? Нікому привезти. Ну, у цих сину заводі, там у охрані, там машина. Фермер не підходить, бо я туди не їду. Михайло Григорович, ви депутата свого знаєте? Хто це депутат по вашому селі? Хто? Не знаю. І до вас не приїжджали ви за кого голосувати? Не приїжджали? Газету встромили. Газету встромили і проїхали, так? Да? Собака завку, поїхала. І нема нікого. Тобто ви й не голосували, бо ні. Ні, я голосував. Голосував. За кого ви голосували? Я... Якщо чесно. Випитую вже. Ну не кажіть цього. Хорошо. От дивіться, от перша машина проїхала. Оце хорошо, що хоч одна машина приїхала. Ні, тут машина ця сьогодні. Частенько, так? Це другий раз сутками йдуть комбайни, трактора, помощні. І машини, і все. Ну вам не скучно, бо дом трясеться, так? Да? Хата трясеться. Ну то ж. Скоро повинна бути розвалитися, дасть Бог. Та ні. Так, подождіть, тато. Де ж оце можу я подивитися? Та отож по інтернету тільки можете подивитися. У вас якщо інтернет є? Немає, ну я хорошо, я. А коли зараз буде, я дітворі получу. Напевно, це і є той визначний знак воїнам, про який казав нам Михайло Григорович. Тільки тут впала ветка,
Я, мабуть, її відкину. Наступного разу я не буду приїжджати сюди відкидати цю ветку. Мабуть, варто було б місцевим жителям це зробити. І прізвище цих воїнів тут дуже ж такі бодаківські. Квач, Міхура, Нещадим, Солонець, Уханьша, Шевченко, Яценко, Черенко, Білик, Жмайло, Завгородній. Вічна їм пам'ять реально героям, які захищали Україну і полягли за Україну. Треба шанувати своїх героїв, шанувати минуле. Тоді буде в нас і майбутнє. Love my eyes on you since you came in the room. Boy, just come over here. I'm waiting for you. Shake it for you on the dance floor. Congratulations.